Мешканці будинку по вулиці Кармелюка, 4/2, що в мікрорайоні Озерна, на світанку почули шум у дворі. Вирішили, що працюють будівельники. Та насправді стався сув ґрунту, каже голова ОСББ Микола Козачук. Чоловік зателефонував до виконроба фірми-забудовника, який сказав чекати 8-ї ранку. Набирали раз за три. Раз за три пішла від них відмова. Приблизно 7-й годині ранку з'явилися представники мерії. В результаті що ми бачимо? Розрушений біля фасаду будинку проїжджу частину. Робочі, які працюють, стараються це все устраняти, але самі не знають, як до толку це зробити. Міська рада ніякого коментаря теж надати не може. Єдине, що сказали, що скоріше за все прийдеться евакуювати усіх мешканців будинку по вулиці Кармелюка, 4/2. Микола Козачук вважає, що в обвалі винен забудовник, який веде будівельні роботи поруч. Проєктант, який проєктував наш будинок, він пояснив, до того моменту, коли повністю вся площа була в ґрунті, ніяких сувів не проїсходило. Почалося це тільки після того, коли Будалян почав робити опорну стінку і близько підкопався до нашого будинку. Вони зняли повністю весь ґрунт по всій ділянці. Мешканка будинку Наталія Горбанчук каже, від початку будівельних робіт були проти зведення багатоповерхівки поруч з їхнім будинком. Нині представник фірми-забудовника пообіцяв усунути проблему. Сказав, що ми стіну засипемо, ми все це зробимо, все буде добре, все буде нормально. Ви вірите, що це убезпечить будинок? Я не вірю. І тому хочу просити підтримки у всіх вас. Тут хочуть строїти дом. І цього дому ще хочуть строїти дом у ґрунт до нашого будинку, величезний 10-поверховий. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, це робоча, а не надзвичайна ситуація. Загрози суву будинку не вбачають і необхідності виселення теж. Але все вирішуватиме комісія ТЕБ і НС. Наразі про всяк випадок ведуть перемовини з власниками готелів. І очевидно буде прийнято рішення щодо тимчасового відселення мешканців цього під'їзду будинку Кармелюка /2. Зараз йдеться про відселення на одну добу, поки будуть проведені завершені укріплюючи роботи, щоб нікого не наражати на небезпеку, щоб люди спокійно собі спали. Мешканка будинку Аліна каже, їхати їм немає куди. У готель приїжджати не хоче. У мене 10-місячна дитина, який потрібен весь час прихов. Їй треба кожних 4 години готувати супчики, кашки. І в якому готелі я маю це робити, мені цікаво зараз. На чому? Ну, можливо, якщо квартиру я можливо переселять, де в мене буде якась кухня, де я зможу щось приготувати. І в нас будинок сімейний, у нас у всіх як мінімум одна дитина. І це не тільки у мене така проблема. Неодноразово зверталися до влади і виступали проти будівництва усі мешканці будинку, каже Віталій. У нас були протести, збори і зустрічі з представниками будівельної компанії. Було багато чого наобіцяно, але сам результат ви бачите по факту. Всі прилеглі будинки збирали підписи, щоб зробити сквер. Ще під час будівництва будинку 4/2 була мова про те, що ця ділянка є суво небезпечною, каже представник фірми-забудовника, що веде будівництво поруч, Іван Крутилко. Тому й прописали у себе зведення опорної стіни, щоб не було сувів в подальшому. Цей будинок буде назавжди забезпечений, нормальний, склон буде триматися. Ви ж бачите, що забудовник не замінив ні ґрунта, не зробив ні дренажної системи, а тут є оползні небезпечні суви на території цього району. Тобто я думаю, що ми ці речі зараз усунемо і проблем не буде ні для жильців, ні для майбутніх жильців, ні для цих жильців. В будь-якому випадку цей склон рано чи пізно він би все одно сунувся. Ми зараз зробили міроприємство, яке забезпечить стійкість цього склону. Звинувачення у порушеннях вважає безпідставними представник фірми-забудовника будинку, де стався сув ґрунту, Юрій Стьобал. Ми земельних робіт не проводили, насипу хватало, так як ви бачите по лівій стороні. Вони підкопали дуже близько до будинку, хоча його цього не можна було робити. Я не знаю, хто їм проєктував стіну цю опорну. Як так запроєктували, що за 2 метри від будинку скопувати ґрунт, 6 метрів глибину. Рішення про стан будинку прийматиме комісія ТЕБ-НС, каже речник Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. Причину суву з'ясовуватимуть експерти. Леся Боровець, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.